Мої найщиріші вітання, шановні глядачі. Зараз ви маєте нагоду переглянути перший випуск програми «Політичний експрес-аналіз». Це мій авторський проєкт, у якому я намагатимусь аналізувати політичні події у світі, Україні та Тернопільській області. Хочу подякувати інтернет-каналу Select TV за надану можливість і сподіваюся, що ці передачі допоможуть вам розібратися у реаліях українських політичних процесів та сформувати власну думку щодо них. Щороку 1 червня Україна та весь світ відзначає День захисту прав дітей. Не виключенням став і цей 1 червень. У малих та великих містах нашої України проводилися масові заходи, організовані діючою владою та представниками правлячої партії. Конкурси, вікторини, концерти – це далеко не повний перелік заходів. Керівники різних рівнів вітали дітей зі святом, розповідали про стан справ у забезпеченні прав українських дітей та про подальші плани влади у цій царині. Відвідав і я такий захід, який відбувся у файному місті Тернопіль. На своїх екранах ви можете бачити відео, яке відображає ці події. Особисто мене не полишала думка про якусь аномальність того, що відбувається. І тут я зустрів знайомого члена однієї з опозиційних партій. Чому опозиція не привітала українських дітей? Чому це тільки прерогатива влади? Чому лідери української опозиції не оприлюднили позиції щодо забезпечення прав наших дітей? Ціла низка питань приголомшила мого співрозмовника. Але трішки подумавши, він все-таки дав таку відповідь. Так у нас же ж немає таких можливостей, як у влади. І ось тут вже у мене відняло мову. Хіба потрібно багато для того, щоб на майданах міст та сіл роздати вітальні листівки? Хіба у нардепів немає гарантованого ефірного часу на регіональних телеканалах, щоб розказати про свою позицію щодо забезпечення прав дітей? Хіба хтось вже заборонив інформаційні площадки в інтернеті? Я міг би наводити ще десятки прикладів того, як можна було б без жодного ресурсу, без владного ресурсу привітати дітей зі святом і задекларувати свою опозиційну позицію. Але можна звертатися до того, хто чує. На цьому наш перший випуск політичного експрес-аналізу будемо завершувати. Нам цікава ваша думка з приводу піднятого питання. Тому коментуйте та не забувайте підписуватися на канал Select TV на YouTube. Всього найкращого. До зустрічі!